Зареєструвалось 23 депутати. Кворум достатній для того, щоб проводити сесію. Тому 70-ту сесію Новояворівської міської ради оголошую відкритою. Згідно з регламентом міської ради, початку сесії, я півгодини виділяю початку для того, щоб можна було поговорити на слушні питання. Так, мова для розуміння. Так що. Прошу, Галина Романівна. Шановні депутати, шановні мешканці міста, шановні запрошені. Ну, насамперед хочу наголосити, що вже декілька сесій поспіль депутатський корпус десь піднімає питання про те, що відбувалася в нас зйомка, своя зйомка сесії міської ради. Сьогодні ми організували нашу зйомку сесії міської ради. Правда, на апаратуру будемо ще тільки виділяти гроші там четвертим питанням. Але вона вже є і зйомка відбувається, завдячуючи нашим підприємцям. Наступне. У нас перед Великоднем проводився загальноміський конкурс на прикрасу загальноміського дерева писанок. Активну участь прийняли усі наші школи міста Новояворівська і кращі роботи, кращі виготовлені писанки, значить, були виготовлені дітьми, звичайно, при допомозі їхніх наставників, вчителів, і ми сьогодні хочемо їх відзначити як кращі. Я думаю, що всі мали змогу бачити писанкове дерево, всі фотографувалися, ну і так далі. Будемо, думаю, ту традицію продовжувати і на наступні роки. Ми хочемо сьогодні відзначити і нагородити кращих учнів за загальноміське писанкове дерево. Нагороджується Юр Максим, 4-й Б клас. Нагороджується Романик Марта, 2-й Б клас. Нагороджується такою ж подякою і сувеніром Захаревич Юлія, 9-й А клас. Такою ж подякою нагороджується Василевич Максим, 6-й Б клас. Сестричка отримує подяку. Такою ж подякою нагороджується Рокошевська Марта, 6-й Б клас, 3-я школа міста Новояворівська. Подякою нагороджується Демідова Олена, 6-й В клас, міста Полтава. Велика подяка нашим дітям і вчителям, що долучилися до такого конкурсу і нашого загального свята. Хочемо відзначити і нагородити Возного Юрія, вихованця боксерського клубу «Січовик», який став чемпіоном України насамперед. Ну і десь прославляє наше місто не тільки на теренах району, області. Десь було протокольне доручення від депутатів з минулої сесії. Ми говорили десь про наш бюлетень Новояворів сьогодні, який ми випускаємо, про редактора, про нашу комунальну структуру, яку ми вже зареєстрували. І депутати десь запитували, щоб редактор сказав про перспективи, своє бачення, як би мав виглядати на майбутнє ось такий наш бюлетень Новояворів сьогодні. І ми сьогодні запросили головного редактора Олену Лазар.
Пару слів у нас каже депутат, якщо будуть запитання, то запитання. Доброго дня, я Олена Лазик, віднедавна головний редактор нашого бюлетеня міського. Ну, взагалі, мені би хотілося, щоб цей бюлетень виглядав не як ода міській раді. Ну, це було дуже добре, тому що в нашому місті, на жаль, відбувається не тільки все хороше, а й чимало поганого. Тому я би хотіла висвітлювати не лише все, що міська рада робить хорошого для міста, але й те, що вона, ну, скажімо так, не встигає робити. Або з якихось причин не робить. Тому на першій сторінці ми не побачимо вже такого звислого звіту міської ради про те, що було на сесіях. А це буде передова стаття, яка би захочувала читачів далі продовжувати листати зілити. Відповідно, на наступних сторінках це буде спорт і культура, тому що наше місто є дуже активним. І хотілося б, щоб про це знали не тільки ті, хто приймає в тому участь, а й просто громада міста. Також я вважаю, що необхідно ввести таку рубрику, як діалог з громадськістю в цій рубриці. Ну, я так собі принаймні поки що думаю, там далі як вже піде. Буде, наприклад, питання від громади, яке найбільше зацікавить, яке там на слуху, наприклад, якась проблема. І відповідь тих самих депутатів, чи міського голови, чи компетентні в тому питанні, щоб проблема не була просто обговорена між людьми і якось окручена якимись плітками і неправдивими якимись фактами, а просто була відповідь від перших джерела, які дізнали, там, наприклад, на що пішли ті самі кошти, чи чому щось там досі не відремонтовано, чи чому там досі дорога не зроблена, по таких причинах тоді, я думаю, виникне менше всяких запитань і проблем, які би получували плітки. Також хочеться ще вас таку рубрику про опера. Я думаю, що в нашому місті є багато талановитих молодих людей, які б хотіли спробувати себе або вже спробували, але не знають, як це показати людям, наприклад, якісь вірші чи проза. Я думаю, це буде дуже таким добрим початком і всім підставу почитати, і, можливо, якось когось примітити або комусь допомогти там далі просувати свої роботи. Тому що все, коли були якісь питання, то я запитаю вас. Прошу. Я вас трошки відмічу порядку. Тут є один головний чоловік, його звати Василь Іванович Бородай, ваш безпосередній керівник, і право надавати слово чи отримати слово має тільки він. Дякую, коментар. Я підготувалася, я не журналіст, але я підготувалася. Власне, ви очолюватимете комунальні процеси, власне, інформації, так? І дуже гарно, що ви підійшли креативно до своєї, ну, такої чудовика концепції, Ви будете стояти в дуже жорстких законодавчих рамках, і є спеціальне законодавство про комунальні засоби масової інформації. І там, я так бачу, що ви ще в нього вам руки не дійшли, але там чітко прописано, що таке комунальні засоби масової інформації, який є порядок висвітлення діяльності органів місцевого самоврядування та органів державної влади. Там чітко прописані завдання, які стоять перед комунальним засобом масової інформації чи засобом масової інформації органів державної влади. Це і дуже важливо. Коли ви йдете, прийшли на цю посаду, мало мати креативне бачення, потрібно мати повний спектр знань для того, аби ви не трапили в халепу, я не хочу сказати. Інше питання. Ви повинні знати, що кожне написане вами слово, ви можете завдати моральної шкоди. Ви повинні знати, що таке право використання імені. Ви повинні знати, що ви можете позвернути на чиїсь немайнове право своєї статтею. Ви повинні знати, що таке авторське право, суміжні права. Диплому насправді в даній ситуації недостатньо. І просто таке от маленьке запитання, я поцікавилася, є кодекс професійної етики українського журналіста. Так? Який основний кодекс журналіста? Не нашкодити своїм словом. А там пише по-іншому. Сприяти забезпеченню права громадян на отримання оперативної інформації. Це ваш обов'язок. Стосовно оперативної, тут, ну, так, звичайно, але в нас газета буде щомісячно, тому надати дуже оперативну інформацію не дуже вийде. Це буде просто констатація, наприклад, факту, якась подія відбулася, щось сталося вже. Ну, тоді я бачу з вашими амбіціями, ви маєте готувати як мінімум зміни до законопроекту, бо ви хочете сперечатися з законодавцем. Ні, не буду сперечатися, просто відповідала на ваші питання. Стосовно першої вашої частини, вашого питання, то я би була рада, наприклад, якщо б ви знайшли хвилину, можливо, мені це трошки пояснити, бо так справді я ще поки що не орієнтуюся, тому що я мов
сказати, що я про це добре знаю, але я скажу, що я буду над цим працювати. Ви сказали в своєму виступі, що ви будете критикувати міську раду, що ми щось не доробляємо. Мені цікаво читати ті статті, коли міська рада вам платить зарплату, як комунальному підприємству, і чи ви будете її критикувати. І як ви вважаєте, коли міська рада буде забезпечувати повністю фінансування за бюджетні кошти, як ви будете вишуковувати альтернативи джерела фінансування своєї комунальної газети, щоб бути хоча б чуть-чуть незалежнішою від міської ради? Дякую. Так що я хотіла сказати, що я не казала, що я буду критикувати, я сказала, що я хочу, щоб це було прозоро. Тобто я буду просто не то, щоб критикувати, я буду подавати факт, як він є. Ну, якщо ви чогось не зробили, то я не можу сказати, що ви там зробили. Якщо є дорога не відремонтована, то я не можу сказати, що вона відремонтована. Тобто я буду подавати факт, дорога є не відремонтована, пропустимо. І чому це зроблено? Якщо є якась адекватна причина, чому це зроблено, це не буде критика, це буде просто висвітлення на факт. Це по-перше. А по-друге, ще коштів, ну поки що я ще не знаю справді, як це зробити, не буду брехати. Тому поки що я надіюся лише на фінансування. Стосовно питання про зарплату, я ще її не отримую. Я поки що працюю на громадських засадах. Мова не йде про зарплату, мова йде про те, чи ви будете залучати в газету рекламні якісь це, щоб ви будете мати свій рахунок. Щоб кошти надходили, бо звичайно, хто гроші платить, той замовляє. Звичайно, я ж сказала, що на останній сторінці ми хочемо проінформуємо зробити якісь привітання, рекламу, відповідно, це б могло додати бюлетень ще якісь кошти для свого існування. Ну, шановні депутати, що по цій запитання? Прошу вас. У мене таке питання. Я думаю, треба, як кажуть, закрити вже питання, щоб працювати. І дякую, що ви гарно працювали. Степанович, але які дати контракти хочете? Поки що ще не було ні заяви в мене на підписання контракту. Я думаю, що ми те, що в нас є по комунальних підприємствах, річний термін і не інакше буде. Ми надіємося, що в нашому Новояврі сьогодні буде достовірна, правдива інформація виважена. І не те, щоб вона була комусь на угоду, а життя треба змальовувати таким, яким воно є насправді. Багато речей, які нам не подобаються всім, але на превеликий жаль, що ми сьогодні не можемо цього змінити, то ми мусимо визнавати, що ми чогось не можемо змінити, на щось інше ми маємо вплив і можемо змінити, і стараємося змінити. Добре, шановні, давайте йдемо ми далі, бо час не впинений йде. Прошу. Шановні друзі, я хочу підняти два таких коротеньких питання, але вони болючі, тому що вони стосуються, я допомогу в першу чергу округу. Щоб ви всі зрозуміли, я не хочу звинувачувати, просто я висловлю свою думку, можливо, вона десь щось когось торкнеться і прошу зразу не бажатися. Дивіться, 4 роки, це вже 5-й, я прошу, вишу, намагаюся, щоб принаймні якимось чином зрушилося з місця. Десь перший крок було зроблено, що на Бандери 7, Бандери 9 все ж таки зроблено технічну документацію по капітальному ремонту внутрібудинкової дороги. Але зараз я після певної кількості своїх звернень і мешканці зверталися, скільки я зараз розумію, що технічна документація, кошториси по тій дорозі вилучені правоохоронними органами при обшуках. І для мене залишається таке одне відкрите питання. Чому дане питання далі не рухається з місця, в чому є проблема, вилучили, то вилучили, можна зробити копію і далі рухатися, є зменшена ціна, можна зробити її, підкоригувати і робити той ремонт. Якщо, скажімо, підприємець, який хотів би будувати, ремонтувати ту дорогу, не має сили, то я не думаю, що один єдиний підприємець в нашому місті, в нашому районі, який вміє робити класну блоківку, це би міг зробити. Це є перше питання, яке би я хотів підняти, я б хотів зразу отримати відповідь на це. В першу чергу, там, міський голова, заступник і спеціаліст. Друге питання – це є заміна дашків.
теж стосується Бандери 7, Бандери 9. Я так розумію, що треба, щоб хтось на когось, на когось на голову впало, то й дійшов, тоді точно поміняють. Хоча вже технічна документація зроблена дуже давно, я так розумію, що то, напевно, треба, щоб ті роботи робилися з вертольота, бо то дуже складні роботи, я не знаю, в чому проблема. Можливо, просто із-за того, що це є мій око. А тепер таке важливе запитання, таке проблему хотів би підняти. Є тут людина з голова оперативу по Бандери 15, і вчора була бюджетна комісія. На тій бюджетній комісії розглядалася заява голови оперативу пана Міхноша, який просив міськраду прийняти рішення про звільнення ОСББ від оподаткування по нерухомості приміщень, які вони мають у своїй власності. У мене виникає запитання. Дивіться, ми, міська рада, депутатський корпус, всі ми стараємося допомогти мешканцям, правда? В першу чергу ми хочемо, щоб створювалися ОСББ, переходили десь від ЖЕКу, який себе пережив, вже створювалися, самоорганізовувалися люди і так далі. Ми всіляко починаємо діяти, приймаємо різноманітні програми, говоримо, пишемо, газети, інтернет-сторінки і так далі. Все залишається на рівні булочок. Для мене залишається секретом, чому вчора на комісії не можна було прийняти рішення про те, щоб написали заяву, прийняли рішення, звільнили, не звільнили, все до побачення. Тим більше законодавчо ми це можемо зробити. Для чого чекати до 2006 року, якщо 2006 рік може бути дуже далеко, так? Друге, до мене є таке питання лаконічне, тобто воно... То відповідь треба буде чи не треба? Треба буде, так, але не зараз. Коли на, скажімо, іншій ОСББ ми допомагаємо, а ОСББ, який в нас нічого не просить, ми навіть не стараємося зробити якісь кроки, ми відкладаємо на задню поличку, кажемо, давайте ще там звернеться пару таких ОСББ і так далі. Немає значення, що це ОСББ робить з тими приміщеннями. Чи вони здають в оренду і заробляють з того, чи вони тримають його для себе, використовують самі і так далі. Вони його мають і вони платять з того податок. Ми повинні всіляко допомагати тим людям для того, щоб не збільшувався в них тариф, а для того, щоб це ОСББ ще могли самі на себе заробити. Я не хочу, пане Віктор, я особисто не до вас, чесно, ви хочете зараз... Так до комісії зверталися. До комісії, до спеціалістів. Ну, першу чергу я б хотів, щоб вони нормально сказали. Так, вам, що вони нормально, але нормально, що ви? Комісії входить, чи шановні? Давай нормально. Тут, друзі, я не хочу нікого звинувачити, бо я бачу, що пане Віктор зразу то ж таки сприймаєте. Я дуже вас прошу, щоб не тільки цьому ОСББ ви допомагали, а всім ОСББ, тому що... Немає там кращих ОСББ, ОСББ, чи його свого проходить, там ще там і так далі. Є всі рівні, якщо ми можемо допомогти, то давайте це зробимо. Я не буду відкладати, коли звернеться 30 ОСББ, і ми будемо тоді думати, як це зробити правильно. Зробимо один, єдиний прецедент, і це буде все нормально. Дякую. Ну, напевне, я хотів би розпочати з самого початку, бо першим була капітальний ремонт дороги по вулиці Степана Бандери 7.9. Вилучена документація, так, вилучена документація, але це не означає, що ми нічого в тому напрямку не робимо. Наші листи спрямовані на співфінансування по цій дорозі, яка на 4 дороги адресовані листи. У мене була особисто зустріч з заступником голови обласної адміністрації, і всі 4 дороги наші включені на співфінансування. Але, як я сьогодні, мені стало відомо, що поки що рішення обласної ради по виділенню коштів на співфінансування не прийнято. Ну, відкладено на якийсь там час. Але я кажу, що дорога Степана Бандери 7.9, вона є включена. Те, щоб нам повернули документи, які в нас були вилучені під час обшуків 4 листопада в місті Новояворівську, ми декілька разів зверталися. Нам приходять відписки і відповіді, що по рішенню там заступника прокурора області документи передані і вилучені від Яворова вже до області. У мене відбувалася зустріч з прокурором Львівської області, Федиком Романом Романовичем і депутатом обласної ради нашим Барбарою Михайлом Михайловичем. Ми були на тій зустрічі разом. Ми просто вимагали, щоб нам повернути документацію, яка не має ніякого відношення до інвестиційних внесків, також комп'ютерну техніку, яка не має ніякого відношення до тих проваджень, які вони собі придумали. І нам на сьогоднішній день прийшла відповідь. Виявляється, прокуратура Львівської області, пухнаста,
і біла. Вона нічого з тим не знає. Вона нас пересуває, що рішення було прийнято на підставі подання прокурора Яворівського району, на суддею Яворівського району і ще слідчим Яворівського району. І нам звертатися до слідчого, який знаходиться десь у Слобозі в місті Львові. У мене була зустріч, крім цього, перепрошую, коли я не перебивав нікого. У мене була зустріч. Зараз кримінальна справа, ви неправильно, може, не зрозуміли. Чому? Кримінальна справа і... Я не про кримінальну справу кажу, я кажу про повернення документів, які нам потрібні для роботи. І на п'яте число у мене є домовленість з губернатором Львівської області, що я поїду до нього на прийом, і ми по тих питаннях вияснимо, які в нас є питання до нашого генерального плану міста Новояворівська правоохоронними органами. Які в нас є питання до проєктної документації на об'єкти, які не починалися роботи. От хочемо ми то вияснити. Які в нас є питання, що нам пишуть правоохоронці, що дати пояснення, де ми використали 1 600 000 євро, яких ніколи навіть в Гатці ніколи не було, що місто хтось міг такі кошти виділяти звідти. Якщо то є збір просто дезінформації по місту, і хтось хоче на тому піаритися, хтось замовляє проти нас справи, то нехай вони нам дадуть відповідь, що вони думають робити далі. Розумієте, чи що? Це є варіант такий. Але наші пропозиції по дорозі є, залишаються. І хочу єдине сказати, що зараз профінансувати нам неможливо було б її роботу, а можна буде робити роботи по тій дорозі в другому півріччі року. Чому? Не буде сьогодні сказано, що ми виконуємо і перевиконуємо бюджет. У нас є надходження, які ми зможемо спрямувати, але тільки в липні місяці. На сьогоднішній день фінансування пішло по двох, по трьох дорогах, які ми завершували роботи, і на одну дорогу, яку ми приймали рішенням сесії. І ми сказали, що ми дорогу біля двох найстарших будинків міста Новояворівська будемо старатися зробити до 50-річчя міста. Інших варіантів у нас немає. Все решта будемо приймати тут і будемо вирішувати, куди підуть кошти. То, що я хотів сказати по дорозі. Там вже було до бюджетної комісії. Дашками. Що можна? Святослав, так, у нас є рішення міської ради про збори і податків, і дане питання стосується даного ОСББ. Оскільки то перший рік ми такі рішення приймали і вже вносили в нього зміни, і думаю, надалі будемо. ОСББ перше звернулося. Нічого комісія не блокує, а до наступної сесії, щоб ви внесли, запропонували зміни, це законодавство. Вони ж не платять, і всі мали абсолютно нормальне порозуміння, що треба йти на зустріч таке, але передбачити, щоб то не по кожному такому зверненню приймалося рішення, щоб зразу внести зміни в рішення і передбачити всім. Все одна, ну ніхто там не лише. Просто, щоб було єдине для всіх, щоб то не було по одному рішенню, Шановні, Святослав Олегович, я хочу ще сказати також по цьому питанню, що стосувалося, що керував голова ОСББ. Насправді комісія розглядала, але розглядала глибше. І так як вони все рівно, оцей наш податок, який ми встановлюємо на рівні десь органу місцевого самоврядування, він вступить в дію аж наступному, 2016 році. Тобто зараз все рівно наше рішення, яке би ми не прийняли, чи звільнили від податку ОСББ, чи ні, воно не буде діяти в 2015 році, тільки аж 2016. Тому ми сказали наступне, що є ще приміщення і по інших ОСББ. Ми казали, що вивчиться, це винесеться десь на засідання голів ОСББ, і тим більше, що там одне приміщення в цьому ОСББ є в цокольному поверсі. А в нас в цокольних поверхах є багато ще приміщень по місту Новояворівську. Тому це питання потрібно вивчити глибоко і одним рішенням тоді внести відповідності знижку чи відмінити. Це говорилося десь на комісії. Такі речі. Василь Іванович, я просто потім хочу внести в якість сесії. Я от читаю розподіл обов'язків, і я не бачу ваших обов'язків, Галина Романівна, питання житлово-комунального господарства, питання об'єднання співвласників, соколі і так далі. Я не бачу цього ваших обов'язків. А ви поїдете мене, Галина Романівна, я цього не бачу. Я так само, як я не бачу інших питань, за які ви доповідаєте. Для цього є люди. По фінансах є заступник, по місцях є заступник, в СНЖТГ є заступник. І
є міський голова. Ганна Михайлівна, я дам відповідь. Я маю повне право насамперед, як кожен депутат, тому що я є депутат насамперед міської ради, і я є керуючий справами. Давайте за керуючого справи не починаємо. Я прошу, посидіть мені в комісії. Піднімалося питання про розміщення фургону, який торгує біля карантину делікатесу. У комісії було прийнято рішення, щоб секретар доповів вам, щоб якась міська рада прийняла міри, щоб той фургон був завданий в місті. Минуло добре 20 тижнів фургон на місці. Я на свої очі був свідком, коли на цьому рік чи дівчинку не переїхали. Це правда. Всі знають, фургон слів без номерних знаків, без нічого. Я думаю, ми проблеми на тих власниках. І мене запитає, чи секретар вам доповів про ситуацію. Про рішення земельної комісії я чую і від вас зараз тут, але те, що по тому фургону ми зверталися тричі Володимир Ярославович. Ні, ну я маю на увазі, що саме воно про рішення комісії, то я... Я просто чую, що так, ми тричі зверталися до ДАІ по тому фургону. Володимир Ярославович, не знаю, чи відповідь це була? Перша відповідь була така, що провели розмову і буде забрано. Потім, коли залишився оцей фургон на місці, то мені вже запропонували люди по-іншому, сказали, каже. Ми думали, Василь Іванович, тобі допомогти, але просто не хотіли купувати лишній телефонний апарат і карточку. Бо треба було просто зробити дзвінок, щоб там заміновано. І викинути потім той телефон. І коли ми прибрали за 25 хвилин, напевно. Наші правоохоронні органи. Я прошу відреагувати. Зрозуміло. Ми черговий раз послали листа до ДАІ. І в нас були такі випадки, коли відписки від правоохоронних органів, потім звернулися до вищестоящих правоохоронних органів, і тепер починаються інші знову розслідування по тих самих питаннях, по яких ми раніше не могли отримати відділі відділу, відповіді і все інше. Значить, треба буде попрацювати в інший спосіб. Прошу. Так, я хочу що сказати. Вже 4,5 роки, класно. Я не то, що сорочку одівся і кажу, я говорив завжди. От сидить Галина Романівна, весь час за той, бо тільки що йшов, якраз записав, то я не врешу. От, записав за той фургон. І дитина, і людина, і ще той якийсь шопер ще поставив там машину. І так ті люди до такого кидаються. То не то, що я. Тепер біля рукавички. Вчора приходили до мене люди і дуже просили, і навіть просила інвалід, яка в нас працює вчителькою, за ті баки, які стоять коло рукавички. Що коли є вітер, то все розкидають і так далі. Говорив я не раз, бо я там є депутатом. Нас що робиться? Записується і потім викидається. То я за свої слова відповідаю. Пам'ятаєте, ми говорили, коли ощадної траси, той їздить, ну, бо він має право. На людей їде. Скільки? Вже сказала друга Гельнер такі. Галина Романівна записувала, скільки вже Гельнерна, щоб поставили такі стовпчики, щоб туди не заїжджати. Не обманює чи правда? Де вони є? Вже це поміняв вже другий, Гельнера немає. Третє, за собаки і пси. Ну, в мене питань немає. Ну, я хочу сказати, можна якісь метажі є такі стовпчики поставити, що вони можуть. І ще нічого. І що з того роботи, я ще говорю? Що з того, що не пишеш? Вони нехто нічого не робить. Дякую. Василь Іванович, я прошу вас, щоб ви надали об'єктивну інформацію, тому що ви для кулінарії зараз розпочали це будівництво. Я не знаю, що там будуть будувати, але наскільки я пам'ятаю, там та земельна ділянка була на аукціон виставлена під реконструкцію сходів, але павільйон мав бути встановлений там, ну, з 20 квадратів. Там розпочинається будова така грандіозна, прошу проінформувати громадськість, як там відносно того будівництва. Дякую. На сходах, які йдуть від кулінарії, як ви всі пам'ятаєте, затверджувалася документація на землю, і минулого року проводився аукціон по праву оренди по 20 квадратних метрів з однієї сторони сходів і з другої сторони сходів. Умовою розташування двох тих павільйонів там, не будівництва якогось там об'єкту, а розташування павільйонів, був ремонт сходів оцих. Згідно тих пропозицій, які були розроблені, якщо ви пам'ятаєте, навіть не на початку нашої каденції, а ще при попередній каденції, було те,
що ті, хто стануть переможцями аукціону, повинні виконати ремонт сходів. І на сьогоднішній день до нас прийшла тільки інформація про з декларацією про початок будівельних робіт по реконструкції сходів і встановленню підпірної стінки. І вчора до мене приходив батько переможця того аукціону, де Тарас Васильович Собейко, бо там Христина Тарасівна, його дочка, але вона вагітна зараз, каже так. Він приходив і пояснював мені, хоча проєктної документації не пред'явив ні мені, ні Шевчуку, бо я питав Шевчука, чи є якась документація, не було пред'явлено документації. Те, що він мені словами переказав і сказав, що вони роблять підпірну стінку, роблять основу під ту площадку, яка має бути, частину землі вивезли, решта землі буде все засипано там, підготовлено під реконструкцію сходів, і на тому місці, де буде зроблена ота площадка, тільки зверху буде поставлений павільйон. Ніякого капітального будівництва там не буде. Якщо хтось захоче порушувати ті речі, я йому так і пояснив і сказав, кажу, от є договір на оренду тої земельної ділянки, по підсумках аукціону, і там написано конкретно. Перше, встановлення торгового павільйону, не будівництво. І в пункті Г вказано, що реконструкція сходів разом з другим тим власником. Єдине, що просто чого немає, що коли почали робити оцю загорожу, попередньо не повідомивши нікого, і сказали, що згідно цього проєкту, який робив Гурин, там повинна була бути табличка, що робиться. Якби була ця інформація, воно б відпало дуже багато питань. От я через Шевченка, я був в Києві якраз в понеділок, бо я поїхав в неділю, в понеділок, в вівторок, то в мене телефон також був червоний від тих самих запитань. Те, що міг пояснити, я пояснюю. Я не знаю, чи я... Прошу, Степан. Доброго дня, колеги, всі присутні залі, депутати, головуючі. Хочу сказати, все. Тут у нас є таке, як депутат, питання, як по гаражах. От воно є болюче, я, як шовав, Степан є власником ділянки, яка була виграна за аукціоном, тобто 1,5 гектара, і ми почали будівництво будинків. Тобто є проєкт будинків, є це відповідний, є повністю в центрі міста на бігборді. Тобто це є дуже гарні будинки, і цей гаражний кооператив просто він складає від нашої ділянки це просто 20 орієнтовно метрів. Ну, тобто це є центральна частина міста в даний момент часу, пересунулася повністю туди. Ми просимо просто, це як від нас особисто, розумієте, як забудовником. Тобто ми так само, коли створювали гаражний кооператив, тобто ми хочемо спілкування, тобто якоїсь порозуміння. На даний час на цю ділянку ми готові фінансувати футбольний штучний майданчик, тобто місто цього виграє, тільки виграє. Я прошу всіх образи, всякі, можливо, якось непорозуміння скинути, і місто отримає, ну, направду, великий результат. Тобто, перше, ну, не може бути в центральній частині гаражі, перше, вони дійсно будуть шкодити, ну, нашому цьому кварталу, направду. Ну, штучне футбольне поле, спортивний майданчик, взамін ми готові віддати гаражний кооператив, біля, ну, який ми колись створювали, Авто Янтар, хто не знає. Це є біля Феоріан, там так само є 0,23 сотики землі на 0,20. Ну, яка різниця? Це ніби так само. Я наразі хочу це сказати. Прошу з розумінням поставитися до цього питання. Воно є дуже болить, як не нас, які, але й міста. То я не знаю, я сказав вам все до того, що, ну, як його можна... Степан, якщо хотіти, що буде? Нічого не буде, буде так, як буде. Що може бути? Хочете, задайте мені питання, я, наприклад, як забудовник. Є питання якісь до документації технічної? Ні, я говорю чисто з моральної сторони до вас. Звертаюся як до депутатів і мешканців міста. Тільки чисто моральної, етичної сторони. Я не хочу, я просто звертаюся до вас і прошу. Такого як спілкування, розумієте, і якої заміни, і місто може отримати. Шановні, хтось з тих депутатів хоче задати питання Степану? Прошу. Я не прошу запитати нічого, Степана Вячеславовича, зараз немає ніяких питань, але справа в тому,
Це питання, яке підняв пан Ярославович, воно є в порядку денному. Я думаю, що його доцільно дискусію вести і розвиток якихось там запитань, відповіді і тостих документів під час розгляду того закону. Дивіться, тут зібралося багато людей, щоб їх не затримувати. Я поважаю свій час і ти поважаю мій час. Я розумію, дивіться. Я не збираюся тут зараз сидіти до 8-9 години, враховуючи кількість перелік питань порядку денному. Давай всі ті питання ми можемо вияснити під час розгляду даного. Дивіться, тоді я буду просити, щоб це питання було першим. Як просто перенести його на перше чергу, щоб туди людей не затримувати. Наш час півгодини вичерпаний для того, щоб ми могли б з менші поговорити. Так, так. Я думаю, ніхто не настоює на тому, щоб ми час продовжували. Регламент добре, бачимо півгодини. Степан, дякую за інформацію, яка є, далі будемо працювати. Для того, щоб ми могли проводити далі нашу сесію, нам треба визначитися з рахівником. Які в нас є пропозиції сьогодні? Дякую вам. Є пропозиція, що сьогодні рахівником на нашій сесії буде Бурдяк Іван. Є заперечення? Немає. Якщо немає заперечення, хто за те, щоб Бурдяк був рахівником, прошу проголосувати. Хто за? Я утримався. Хто проти? Хто утримався? Так що, вам всі чинити це питання по рахівнику. Шановні депутати, вам запропонований проєкт порядку денного сьогоднішньої нашої сесії. Я зараз хочу запропонувати вам, щоб ми прийняли цей проєкт порядку денного роботи сьогоднішньої нашої сесії за основу. Є заперечення? Немає? Якщо немає заперечень, ставлю на голосування. Хто за те, щоб проєкт порядку денного, вам, яким ви ознайомлені, прийняти за основу, прошу проголосувати. Хто за? Скільки? 28. Хто проти? Хто утримався? 28 за. Рішення прийнято. Так, тепер я попрошу, в кого які будуть пропозиції щодо саме порядку денного, того, який ми тільки що прийняли за основу. Прошу, які в кого є пропозиції? Ну, була пропозиція. Прошу, що Степана подивився. Тут у нас є питання 39-й пункт, перший підпункт. Питання Ференс Володимир Іванович. Треба зняти це питання для додаткового вирішення. Там було про заяви, там ще необхідно долучити погодження об'єднання співвласників будинку. Це є 39-й. Перший пункт. Пропонується зняти для довірки. Розуміло. Шановні, пропонується зняти з розгляду 39-те питання, перший підпункт, що стосується Ференса обслуговування житлового приміщення по 59-й уклад. Хто за те, щоб дане питання зняти, прошу проголосувати. Хто проти? Хто утримався? 28. Рішення прийнято. Так, які ще є пропозиції в кого? Розумію. Шановні депутати, хочемо вас проінформувати, що в міську раду поступило декілька заяв. Декілька заяв. Ну, я не знаю, чи повністю зачитувати, чи не повністю зачитувати ці заяви. Але принаймні, я тут бачу, що декілька є фактично одного з місту. Шановний голово міської ради, нам стало відомо, що на черговій сесії Новояворівської міської ради, яка відбудеться 30 квітня 2015 року, буде винесено питання про будівництво гаражного кооперативу біля заправки «Рональд» по вулиці Шевченка, 15. Вважаємо, що будівництво гаражів поміж будинків є недоцільним і суперечить всім будівельним нормам. Також інформуємо вас про те, що до нас звернулися небайдужі підприємці і меценати, які готові на місці гаражів збудувати за власний кошт об'єкт спортивної інфраструктури, а саме сучасний спортивний майданчик із штучним покриттям, лавочками, огороджувальними сітками для проведення різного роду спортивних заходів.
оскільки місто Новояк, в місті Новояк діє багато різних спортивних секцій з ігрових видів спорту, встановлення такого спортивного майданчика буде надзвичайно актуальним у нашому місті. Просимо вас провести по даному питанню громадські слухання і виключити його з порядку денного наступної сесії. Просимо вас уважно поставитись до нашого звернення, оскільки ми заявляємо у випадку незадоволення нашої заяви, звернутися через засоби масової інформації до народних депутатів України та спортивних організацій міста з метою надати даній проблемі публічного розгляду. Шановний Василь Іванович, віримо і надіємось на вашу підтримку. 24.04 тут 15 підписів, там десь було 75 підписів і таке інше, і інша кількість підписів тут. Ну, підписів є багато. Це і так. Сьогодні також було звернення ще одне. Так, міському голові від громади міста Новоявська, членів кооперативу «Парк Плюс Новояви». Звертаємось до вас, як до головної посадової особи територіальної громади міста Новоявська. Просимо вас допомогти у вирішенні нашого питання та зазначаємо наступне, що нам стало відомо про те, що окремі члени громадської ради та Новоявській міській раді, підприємці, депутати Новоявської міської ради та Яворівської районної ради намагаються вплинути, ввести оману вплинути на посадових осіб Новоявської міської ради, депутатів міської ради та громадськість по питанню затвердження проєктів землеустрою та безоплатної передачі у власність громадянам земельних ділянок по вулиці Переозерній, Шевченка в місті Новояворівську. Дані особи вимагають зняття з порядку денного 70-ї сесії 6-го скликання з розгляду даного питання, мотивуючи це недоцільністю будівництва на даній земельній ділянці громадянами індивідуальних гаражів та вводять жителів навколишнього будинку в оману, зазначаючи про те, що на вказаній ділянці було заплановано спорудження спортивного майданчика. Зараз звертаємо вашу увагу. Наступне, що Новояворівської міської ради 17.07.14 року надано дозвіл на розроблення детального плану у цій земельній ділянці. Констатація фактів є яка? Що було надано дозвіл на розробку детального плану. Детальний план був розроблений. Згідно нормативних документів пройшов процес затвердження цього детального плану. Було надано дозвіл на виготовлення документації, яка потім стала можливістю вийти на сесію, щоб затверджувати цю документацію. Там навіть, наскільки я пам'ятаю, що були пропозиції деякі, коли стосувалося питання детального плану, було погоджено сумішними землекористувачами, це стосується якраз підприємства «Рональ». І в цілому, значить, та частина мешканців, тут є також підписів 20, 55, 66 і також 24, вони просимо вжити заходів з метою захисту конституційних прав та охоронених законом інтересів. Тобто, щоб дане питання не виключати з порядку денного, а його сьогодні розглянути. Отаких два звернення є в нас на сьогодні, з таким змістом. Я маю на увазі, що є звернення змісту такого, щоб зняти з порядку денного. Це які? Раз, два, три, чотири, п'ять. І є таке одне звернення за підписом такої кількості громадян міста Новояворівська. Шановні депутати, шановні члени громадської ради, які тут присутні, ми зараз тут не ламали списів, я хотів, щоб все-таки толерантно висловити свою думку за рахунок з числа депутатів, так само, щоб ми могли почути нашу громадську раду, яку ми також отримали в місті Новояворівська. Я думаю, заперечень не буде, чи як? Василь, прошу. Я хотів сказати, що на мою фамілію, як на депутата, також прийшла така сама заява, також з підписами. Ну, я думаю, що ви маєте зустрічати. Розумію. Зараз я і... Яка заява?
Що сказали, що був громадської ради? Ну, що громадської ради до кінця не було сформовано, тому що ми не прийняли, громадська рада не прийняла кінцевого рішення по даному питанню. Так що ви на громадську раду, будь ласка, раз ми створили громадську раду і ми сказали, що ми будемо слухати думку, то ми її повинні послухати. І навіть те, що ви зараз сказали, це так ми думали. Але є тут і голова громадської ради. Я просто хочу вам сказати, є дві пропозиції – зняти і друге питання залишити. Я хочу ставити на голосування зараз штучно одну чи іншу пропозицію, хотів, щоб депутати могли сказати слово, щоб потім не казали, от ми проголосували, а ми ще такої речі не знали хоч. Щоб мене не звинувачували так. Я вибачаюся, що відкриваю, але дивіться, щоб не звинувачували вас і нас в тому, що ми щось неправильно робимо. Тоді давайте знаємо, як робити та розробити по закону. Що говорить наш регламент? Якщо є пропозиція, ставиться на голосування. Пропозиція може бути від кого? Від міського голови, від секретаря, від депутатського корпусу. Правда? Значить, якщо є пропозиція від вас, від секретаря або від депутатського корпусу, ставимо її на голосування. Якщо є заяви, і ви хочете ті заяви поставити пропозицію від свого імені, як пропозицію зняти чи поставити, то ставте її на голосування. Тому що, як громадська рада, в нас в регламенті не написано, що вона може ставити на пропозицію, знімати чи ставити це. Ми не кажемо, що ми будемо ставити пропозицію громадської ради, але думку сьогодні ми можемо почути. Я думаю, що заперечувати люди не буду. Як ви кажете, шановні депутати, дамо ми можливість 2 хвилини сказати голові громадської ради? Я думаю, що дамо. Василь Іванович, така пропозиція є. Ну зараз, як поступило 2 заяви, я би попросив вас поставити їх все-таки на голосування, чи підтримують, чи не підтримують. А свою позицію, якщо депутати, я вже висловлю вже під час розгляду цього питання, коли воно вже буде розглядатися. Я хотів лаконічно почути. Але ще таке прагнення велике є, хлопці. Ви бачите, що це питання набуває великого розуміння. Ну, розголосу. Ну, було би, ну, принаймні, я вважаю, найкраще би було сісти, обговорити. Не дійдемо спільної точки зору, значить, виносимо на загальний розгляд, на громадські слухання громади. Вирішить громада вам гаражі там побудувати. Нема питань, жодних питань. Будуйте собі, це буде правильне рішення. Наскільки мені відомо, процедура надавання гаражів була опублікована в газеті чи не було? Так було, що ви хочеш? Спеціально все було. Значить, мало бути проведені громадські слухання. Вони були проведені? Так. Які громадські? Я знаю, є процедура. По процедурі все пройшло. В чому проблема? Я розумію, що якимось бізнесменам треба там щось поставити, але це не Шановні, давайте так поставимо. Ми розглядаємо проєкт порядку денного. Було до нас, є 2 пропозиції. Була пропозиція депутата Шавала, яка співпадає з тою пропозицією, яка є висловлена в тих зверненнях, заявах. Чи це буде пропозиція зараз висловлена міським головою на підставі тих самих звернень? Але є така пропозиція. І я ставлю сьогодні на голосування пропозицію про те, яка прозвучала, щоб дане питання зняти з сьогоднішнього розгляду на сесії. Я акцентую і говорю конкретно. Питання зняти з розгляду сесії, є така пропозиція. На підставі тих звернень, на підставі виступу депутата міської ради. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? 3 за. Хто проти? Хто утримався? Які результати? 13.
Значить, питання зняти не може бути, бо за те, щоб зняти питання, то повинно було би проголосувати більша половина від фактичної кількості присутніх депутатів. У нас присутні скільки депутатів? 28. Треба було б, щоб було проголосувало 15 голосів за те, щоб зняти дане питання. Так говорить наш регламент. У мене є пропозиція. Так як воно буде розглядати, тут багато людей, пропозиція поставити його першим розглядом в ряду денного. Просто ви в кінці собі не могли працювати свої питання, що ми не зрозуміло. Зрозуміло. Шановні. Шановні, давайте так. Давайте Значить, пропозиція була поставлена на голосування. Значить, тепер немає потреби ставити на голосування іншу пропозицію. Так? Ну, воно залишається в порядку денного. Шановні депутати, які ж у вас є питання щодо порядку денного? Які ж є питання? Почекайте, про якісь вилучення, зміни в порядку денному є зараз пропозиція? Немає. Якщо немає більше питань, більше пропозицій, то була ще пропозиція, щоб дане питання, яке ми тільки що не зняли з розгляду порядку денного, поставити в першому розгляді після затвердження порядку денного. Є така пропозиція. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Два утрималися? Двоє утрималися. Не може бути 29, якщо у нас 25. Це є 30? Розуміло. Шановні депутати, значить, приймається такий приказ. Звісно, щоб дане питання слухалося перше. Тепер ставлю на голосування. Якщо немає інших пропозицій змін, ставлю на голосування порядок денної роботи нашої сесії цілком з тими змінами, які ми тільки що з вами прийняли. Хто за даний порядок денної роботи сесії, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? І так, рішення прийнято. Степан Андрійович Ляшкевич. Пробігає. Що по документам? Що мені буде? Прошу, Степан Андрійович. Міську раду звертаються члени гаражного кооперативу «Парк Южного Яворів», а саме два їхні 25 осіб, які звертаються до міської ради з ідентичною заявою та фактично подають ідентичний проєкт землеустрою, які відповідають вимогам чинного законодавства про таке. Прошу затвердити проєкт щодо відведення земельної ділянки для передачі у власність за адресою місто Новояворівськ, вулиця Приозерна, Шевченка, ділянка номер 11 Яворівського району Львівської області. Площа земельної ділянки 45 метрів квадратних. Для будівництва індивідуального гаражу. Ну, читати 25 днів чи ні? Ну, я думаю, що ідентичні зміст заяв читати немає потреби 25 днів. Список є повністю всіх тих, кому надавався дозвіл на виготовлення проєктів землеустрою. Тепер у мене є таке запитання. Проєкти землеустрою виконані згідно чинного законодавства на сьогоднішній день? Так. Проекти землеустрою подані для затвердження сесії міської ради відповідають вимогам чинного законодавства. Рішення земельної комісії по даному питанню є? Все затвердження. Рішення земельної комісії є про те, що даний проєкт землеустрою рекомендувати сесії затвердити. Так? Так. Комісію вони погодять. Так, голова комісії? Які в кого будуть запитання і хто хоче висловитися по даному питанню. Проєкт рішення є також висвітлений на екрані.
Прошу, які в кого будуть запитання до доповідача чи по даному проєкту рішення? Я так розумів, що депутатів запитань немає і виступів також немає. Зараз до виступу проситься голова громадської ради. Шановні депутати, нам регламентом на сьогоднішній день немає вказано того, я з вашої згоди ми надаємо слово голові громадської ради. Чого? Я думаю, що це надаємо можливість висловитися голові громадської ради. Володимир. Доброго дня всім жителям міста Новояворівська, керівництво міської ради, депутати. Ну, як ви вже чули, в нас тут виникло питання резонансне. Ну, таке своєрідне все, але виникли проблеми. Хотіли би ті проблеми з вами обговорити. Це питання стосується гаражного кооперативу, який тут представляється на Привозальній, будинок Шевченка 15, хто не знає, що правка Ромеєва. Ну, питання воно виникло протягом розгляду порядку денного іменно сьогоднішньої сесії. Ну, той, що у вас є, ми його детально на громадській раді вивчали ще приблизно місяць назад. І тоді воно виникло. До цього часу ніхто абсолютно навіть не орієнтувався. Я особисто чи там хтось з громадської ради, можливо, десь чув. Виникло через те, що воно порядку, воно 42-м, наскільки не помиляюся, стоїть порядку денного. Ми його розглядали і натрапили на таку ситуацію, що ну, хочуть хлопці будувати гаражі, та з Богом нехай собі будують. Які. Але питання де? Виявилося, що воно будується в центральній, практично в центральній частині міста майбутній. Тобто, якщо хтось не знає, ну, в найближчій перспективі є в плані долучення СМТ «Шкло» до міста Новояз і ще декілька цех. Тобто це виходить центральна вулиця, ну і практично центральна. Будь ласка, виступити пізніше. Це виходить практично центральна вулиця, ну і центральна частина міста, ну в майбутньому, якщо ну, на перспективу. Ми це питання сиділи, обговорили. Скажу відверто, на громадській раді, ну, у нас немає спільної точки зору, бо ну, люди мають своє бачення, яке з інше відмінне від. Дивіться, там по-перше, ми переглядали генплан міста, ну, там нічого абсолютно не вказано, що є можливість якісь гаражі там внести. Це питання номер один. Друге, ну, тверде переконання, що ну, гаражі би, ну, не пасують десь біля будинків в центральній частині міста. Ну, абсолютно не, ну, не, ну, є для цього промислова зона, є для цього там якісь інші землі дотичні до гаражів. Ну, жодних заперечень в тому випадку би не було, будь ласка, ми це підтримуємо. Ну, але наразі немає спільної точки зору. Також ми ну, спілкувалися з жителями міста. Всі вони в переважній більшості, ми їм пояснювали, яка ситуація. Не тому, що хтось там їм воно це хоче, в якому місці будується, але вони переважно проти. Переважні більшості одиниці, десь, можливо, якісь там це отримувалися. І через то були зібрані підписи, там подано Василь Іванович 5 заяв, наскільки я пам'ятаю. Десь близько 300 підписів. Люди поставили свої підписи абсолютно добровільно, тобто ми їм пояснили, яка ситуація. Тим більше, в місті нашому є місця, куди можна це перенести. З поваги до вашого віку не буду відповідати. Будь ласка, задайте закінчити. Та я ще не закінчив, я ще буду. Хлопці, я не так часто виступаю тут. Ми раптом місце часу і потворилися. Ну, приймайте це нормально. Хочу особливо наголосити, що ну, підприємці вказані, як вже було наголосено, готові зробити на цьому місці спортивний майданчик, який дуже потрібен місту. Абсолютно. Ми коли збилися за те, що там є в Морщині футбольний клуб «Скала», який нам пропонував, що ми уклали договір і, ну, по дитячому футболу, вони нам побудують цей майданчик. Нас не склалося, і цей майданчик би дуже. Я стою на позиції цього спортивного майданчика, тому що він потрібен місту. Реально, тому що ну, діти не мають куди ходитися, будуть великі проблеми з дітьми. Вони, дайте сказати. Маємо повагу один до одного. Ви всі можете висловитися, я вас не переконую чогось, я просто інформацію, ви будете голосувати, я за вас не буду голосувати. Добре.
Дивіться, ми будемо вам мати великі проблеми з дітьми, тому що від телевізора, від комп'ютера не відірвати планшети, телефони і не це. То хоча б буде якась альтернатива для того, щоб діти мали, та й дорослі вечором пішли десь, хоча б позаймалися, турніри можна проводити. Заправка. Та яка заправка? Заправні хлопці. Яка заправка? Вони зупинили цистерни їхні стоячі для того. Також додатково ще наголошую, що дані підприємці, вони готові віддати, в них є технічна документація розроблена такого самого, на такій самій стадії готовності, що і дана. Віддати безкоштовно, нехай там собі будують гаражі, нехай переносять, але це є промзона, це є за заправкою ВОК, є дві ділянки, трошки більші, ніж ці, нехай там, будь ласка, будуйте гаражі, там двоповерхові, трьохповерхові, хто які хоче, не в центрі. Так, були в нас дискусії, гострі, ми розмовляли, дискутували, не дійшли згоди. Ну, здавалося, що потрібно ще до цього, не дійшли згоди, через то і підсумовує. Ну, тут нічого, абсолютно, ще раз переконую, нічого особистого, ніхто не збирається там з кимось воювати чи ще що. Це моя позиція, це позиція тих людей, з якими я спілкуюся. Тобто ми маємо право на власну позицію, ми можемо відстоювати інтереси абсолютно не свої, а інтереси громади міста, для того, щоб в тому місці щось покращити, щось змінити. Через то, ну, є така пропозиція, дуже така, ну, можете на неї реагувати, не реагувати. Ну, що сьогодні питання вже, ну, нереально зняти, тому що ви вже за нього проголосували. Друге, попробуйте хоча б його відтермінувати, давайте сядемо за круглий стіл нормально всіма, в будь-якому форматі, громадська рада, керівництво міської ради, депутати, сядемо і поговоримо. Ми здатні прийняти рішення. Тобто, в нашому стані все можливо зробити, якщо є, звичайно, бажання домовлятися. Ну і третє, якщо вже не вдається домовитися, будь ласка, громада міста, вона є власником земель в місті, нехай розбираємо громадські слухання, нехай вона вирішує. Проголосують хлопці, я потисну вам руки, будь ласка, будуйте, жодних питань. Давайте працюємо трошки на місто. Анна Макарівна, прошу. Це виступ, як... Я ще не задала запитання. Ну, я зараз зрозумів, що це виступ. Ні, ви не зрозуміли. Я хочу запитати, чи ваш виступ є підкріплений протоколом зборів громадської ради. І це є рішення більшості членів громадської ради. Чи це є ваш особистий виступ, але паралельно ви ще є головою громадської ради. Я просто бухую, тому я хочу... Ні, ну тут вже виступали, що вже наголошували на цьому, що у нас громадська рада збиралася, а ми рішення не прийняли. Тобто керівництво громадської ради збиралося, рішення не прийняло, бо є дискусії. Я виступаю зараз, ну, як голова громадської ради і як не позиція, це не є узгоджена позиція громадської ради. Ви виступаєте як мешканець міста, який паралельно є головою громадської ради. Добре, так, ну, можете так. Я ще можу запропонувати, будь ласка, якщо варіант, зберемо загальні збори громадської ради, будь-який формат, але давайте домовлятися, не просто захотіли, я хочу тут гаражі, хлопці, ну, будь ласка, от є ще територія, ну, ви розумієте, що це питання швидше комерційне, тому що є проблеми, що тут там майданчик. Шановні, не робіть балагану. Що інше запитання головної будівлі? Я з вами все погоджуюся, коли вже документація виробила. Ну, я не думаю, що то легально буде, вибачте мене, але вибачте себе. Тому що, коли вже було зробити, а де ви були до того? Не як... Василь Петрович, місце часу, як ми говорилися, ви в курсі, ви правили. Ви виступаєте зараз, ви говорите, що ви виступаєте як громадянин міста. Ви що, місяць назад створилися як громадянин міста? Ну, треба було виступати півроку назад, чи скільки, рік? Назад, чи два. Повторюю ще раз. Тобто, жодного відношення до роботи міської ради я до цього не мав. Тобто, ну, можливо, зараз як громадянин міста я про це дізнався місяць назад. Тобто, на обговоренні, на громадській раді ми переглядали про ради. Шановні, хтось хоче вичити? Прошу, підтягуйте. Назад я дала проєкт до будівництва дитячого майданчика, який, в принципі, вже був винесений на виконком, але чомусь нема бажаючих будувати дитячий майданчик, воріт будинку Степана Бандери 19. Можна я там є? Два роки назад, я сама особисто заплатила за проєкт, який дала на рішення про будівництво. Чому нема бажаючих будувати там, в тому місці? Чому, власне, ви не консультуєте суду в тому місці? Шановні,
ви можете підняти руку і чекати, коли виступ дадуть вам можливість, чи ви кричите? Шановні, хто хоче висловитися? Я. Прошу. Добрий день, шановні товариство. Знову вас не бачу. Дивіться, я трошки тезово підсумую декілька моментів. Було запитання до Степана Андрійовича з приводу того, що чи дотримані норми чинного законодавства. Ми отримали ствердну відповідь з цього, так? Також ні для кого не секрет, що ця справа по цим гаражам тягнеться вже декілька років. Це теж ні для кого не секрет. Для тих, хто не в курсі, я скажу, що для затвердження детального плану є невід'ємною нормою є висвітлення інформації по детальному плані в місцевій пресі. Тобто таким чином передбачається, що у громади можуть виникнути запитання, зауваження і пропозиції. Якщо ми знаємо, що норми чинного законодавства дотримані, тобто таке оголошення в пресі відбувалося. І всі, хто хотів, мали можливість висловити з цього приводу. Це є законна норма. Тобто в мене, як депутата, зараз немає жодної причини, ні моральної, ні якоїсь такої, яка би була документально дотримана, щоб не голосувати за це питання. Питання логічне, витримане, тобто всі норми чинного законодавства дотримані, і я як депутат стою на стороні інтересів громади. Тут є 25 людей, які можуть отримати земельні ділянки під будівництво гаражів. І я буду за це питання голосувати. У мене є одне таке питання до людей, які пропонують альтернативу. Так. У мене питання. Яким місцем ті люди думали, коли пропонували дитячий майданчик за 5 метрів від заправки? Депутат районної ради, депутат районної ради, прошу. Скажіть, будь ласка, хто є головою цього кооперативу? Я є головою цього кооперативу. Ви зараз виступаєте як депутат. Я виступаю. Я виступаю. Хочу відповісти також на ваші запитання і спростувати щодо спортивного майданчика. Так, як поважаю вашу думку і думку громадської ради в тому числі, і я за здоровий спосіб життя, я за майданчики, але мушу сказати вам наступне. У мене зараз в руках є закон України, це затверджений наказ Міністерства України з питань надзвичайних ситуацій у справах захисту населення від наслідків Чорнобильської катастрофи. Ця інформація визначає вимоги пожежної безпеки до об'ємно-планувальних конструктивних рішень автозаправних станцій з призначенням та заправлення автотранспорту бензином, дизельним паливом, стисненим природним газом, і так далі, ви зрозуміли. Місця масового перебування людей, тобто зупинки громадського транспорту, ринки, майданчики для ігор дітей, занять фізкультурою тощо. Я вам хочу сказати ще таке наступне. Є таке, як будівельні норми, тобто ДБН, які вказують, яка може бути відстань. Наприклад, житловий або громадський будинок біля АЗС може
розташований бути, відстань має повинна бути мінімальна 100 метрів. Місце масового перебування, то, що я тільки що зажив, також 100 метрів. Індивідуальний гараж та відкрита стоянка для автомобілів – це 30 метрів. Також можна дивитися. Тобто, так як ви кажете, що там може бути майданчик спортивний чи дитячий майданчик, я вважаю, що по закону воно не може там бути. І тут є присутні члени гаражнього кооперативу і не тільки. Я би хотів надати слово, наприклад, одному із них. Слово міський голова надає на... Попросив би. Давайте розуміємося, якщо є така потреба. Давайте з тої сторони слово. Сильван, можна з тої сторони слово? Можна сказати? Так, люди, підніміть всі руки, хто хоче виступити. Один, два, три, чотири. Все, чотири виступаючі, питання закрите. Добре, добре. І пустіть їх туди. Значить, надаємо слово представнику аграрного кооперативу, так? Прошу. Всім доброго здоров'я, пане головуючий, шановна громада, шановні депутати. Слухайте, ми всі... Представте. Я Бачинський Андрій Іванович, член кооперативу «Парк Плюс». Значить, послухайте, мені дивно слухати на сьогоднішній день вашу заяву як голови, скажімо так, громадської ради, але ви керуєтесь виключно не законом, чим би мали керуватися, ви керуєтеся буквально тільки емоціями, бо тому що ви зараз показуєте бажане за дійсне. Ви скажіть мені, будь ласка, яку ви роботу проводили з тими самими людьми, яких, наприклад, сюди привели? Яку ви їм картинку показували? Які то гаражі мають бути? Такі гаражі, де пише Юля плюс Тарас дорівнює Міша, і там наркомани коляться. А ви чому їм не сказали за фасад тих самих гаражів, наприклад, що це будуть декоровані фасади? Що це... Я перепрошую, я вас не перебивав. Я перепрошую. Я чого збивати з думки? Значить, треба було надати людям правдиву інформацію, всього-навсього, то, що треба було сказати по закону, правду. Ви зараз вводите їх в оману. В оману вводите, тому що ви не сказали, які вони будуть. Хто готовий з тих людей, які прийшли підтримати, наприклад, вашу позицію, як таку, проти будівництва, сказати, які там гаражі будуть? Ви в курсі за то чи ні? Я питаю. Які гаражі? Я можу запитатися? Шановні, а що тоді питати? Але я як міський голова маю право втрутитися. Я би хотів тоді запитати, а гаражний кооператив показав, що то має бути? Тот також не показав. Давайте ви не ставте нас. Ви не ставте нас сьогодні в залежність. Я 45 квадратів. Якщо хтось хотів показати, мав право показати. Я перепрошую, пане Луїчий, не ставте всього нашого. У нас не було часу для того, щоб підготувати. У нас два роки. Два роки не було часу. Шановні, давайте. Хто звертався? А як ми маємо звертатися, щоб ти показав, які гаражі? Напевно, що так. Ти будуєш ділячу, але тебе не дали громади. Годин на час, я закінчую. Годин на час, у мене все. Годиться. Депутати міської ради аргументували закон. Законно свої підстави про будівництво гаражів. Від вас я не почув жодного. І реально, якщо брати до уваги наказ, який зачитував депутат Василь Пахула, значить, відповідно нього, а наказ це є 06.12.2005 року, номер цього наказу 376, будь ласка, поцікавтесь з ним. І це чітко вказано, що будівництво майданчиків має бути не менше, ніж 100 метрів від цього. Це наказ, ви розумієте? Це наказ. Тепер більше того. А невже на Новояровську більше нема де виступати? Мається на увазі будувати ті майданчики. Скажіть, будь ласка. Ну є чи нема? Я вам скажу зараз, я скажу. Все, там це. Буквально. Там можна будувати. Шановні, хвилина часу. Біля спорткомплексу виділена ділянка для будівництва спортивного майданчика. Чи ні? Скажіть, будь ласка, так чи ні? Чому не будуєте? Будуєте? Де хочете? А ви там де візьме? Люди, пані мешканців! Якого числа було зібрання мешканців? Щоб виносити то рішення. А скажіть, будь ласка, ви маєте... Шановні, жителі, я так зрозумів, у вулиці, які проживають, наприклад, Шевченка 15, я правильно зрозумів? Правильно, так? Тоді дивіться,
А та територія, де передбачено будівництво п'ятниці, вона належить до прибудинкової території обліку чи ні? Я прошу дати відповідь, якщо так і ви розумієте. Цього нашого. І треба керуватися виключно законом. Прошу. Мене звати Віталій, прізвище Купина. Я є представник спортивної організації «Футбольний клуб «Керівник» і член громадської організації. Шановні наші депутати та небайдужі мешканці, які зараз сюди прийшли, насамперед наголошую, хочу висловити свою об'єктивну думку бачення цієї проблеми. Так. По-перше, я є житель цього міста. Так. У мене тут ростуть діти, батьки мої тут є. І мені буде неприємно, так, коли мої діти підростуть і скажуть, тату, ну а що тут робиться, що у нас майже в центрі міста постали гаражі. Пояснити це буде важко, діти. Дайте мені 5 хвилин, то говорити свою думку до кінця. Так? Це я висловлюю своє бачення так, як мешканець. Тепер з іншої сторони, я є підприємець, так? Тобто займаюся якоюсь підприємською діяльністю, так? І маю економічну освіту. Десь недавно, 2 тижні тому, у нас були громадські слухання по МАФах Новояворівського встановлення. Так? Я вам зараз проведу паралельно, до чого я веду. Значить, дивіться. Галина Романівна виступала, тоді їй сказала, що бажано ті 17 МАФів, які вже працюють, їх залишити. Акцентували це раз тим, що там працівники задіяні, там десь працює близько 20 людей. Тобто, щоб їм залишити робочі місця. Друге питання – це надходження місту грошей. Галина Романівна тоді сказала, що це десь порядка 20 тисяч гривень в місяць. Ну, це завищена сума, там є, звичайно, трохи нижче. Ну, це десь орієнтовно 200 тисяч на рік, так? Дивіться, я є не експерт землі і не є землепорядник. Ну, чому цю ділянку, наприклад, не виставити на аукціон, не продати її за аукціон? Тоді питання взагалі знімається. Поспілкувавшись з людьми, які є експертами в тих земельних ділянках, люди мені назвали орієнтовна вартість, це десь від півмільйона до мільйона гривень цієї ділянки. Отже, ми підтримуємо рішення про мафи, де надходження є якось там 100-200 тисяч місць, так, які стоять по Новояворівську. Я голосував, тому що мені цікаво, щоб подали інвестиції в місто. Знову ж таки, віддавати ділянку, яка є моя, там частка є, тобто частка громади. Безкоштовно це треба, щоб ті мафи відробляли орієнтовно 5 років цю суму. Тут постає питання, чи є це доцільно. Друге питання за майданчик. Так, є багато новояворівського місць для створення майданчиків. Набагато кращі місця, я погоджуюся. Де взяти кошти і взяти інвестора на встановлення цього майданчика? Тут виникає питання. Люди беруть на себе зобов'язання, тобто на цьому місці за свої власні кошти поставити майданчик. Це є великий плюс для них, так? Для мене це може бути Києва суб'єктивна, але я висловлюю свою думку, так? Є думка, але дайте можливість 5 годин. Так, от тут питання, дивіться, земля, раз, місто втрачає землю, яку можна її продати за аукціоном, це десь орієнтовно ненадходження до бюджету близько мільйона, два, люди готові півмільйона і то більше потратити для встановлення майданчику, це є орієнтовно десь 1,5 мільйона гривень. Скажіть, це третя чи друга частина нашого бюджету, нашого міста, так? От, до чого я веду? Значить, підсумок в тому всьому. Я би просив це питання цієї сесії зняти, так, до другої сесії для розгляду на громадській раді. Отже, люди, ми висловно будуть виступати як одна, так друга на громадській раді. І тобто громадська рада винесе питання, що доцільно встановлювати гаражі, значить ми їх там будемо встановлювати, ми нічого проти не будемо. Громадська рада винесе рішення, що не доцільно проголосує, тоді вже рада на розгляд. Почекайте, ми визначилися, що ми надаємо слово чотирьом тим, хто піднімали руки. А є запитання? Хто в нас був? Є у вас запитання? Я хочу підсумувати те, що є. У мене є запитання. Мене тішить активність громадської ради, але, ну, скажімо так, я нова людина в місті, і я до сьогоднішнього дня не знаю, де є центр Новояворівського. В зв'язку з тим, що місто тоне по заринкові торгівлі. І є пріоритетність, ну, так, для мене, до моєї жінки, так, є пріоритетність вирішення проблем. Сходиться і в тому числі міст. І я хочу вас запитати, у вас не стоїть на першому місці пріоритет по ринку торгівля і ті мафії, які ви назвали, чи на першому місці стоїть
пройдена законна процедура людей для будівництва гаражів. Хочу вам наголосити, що вже говорив мій попередній депутат, є законодавча процедура, яку ні я, ні тут мої колеги депутати, навіть ви, яка б округова не була громадська рада, не маєте права порушити. Законодавець чітко прописав, що якщо прийшли громадські слухання, тепер вони проводяться заочно, це претензія до законодавця. Якщо не поступило жодного письмового зауваження міську раду по будівництву певного об'єкту, то цей об'єкт вважається таким, який є погоджений громадськістю. Так прописав законодавець. Тобто цей об'єкт є погоджений громадськістю в зв'язку з відсутністю письмових зауважень. Інформація ця є відкрита, вона в відкритому доступі. Будь-хто міг прийти в міську раду, ознайомитися з документацією. Громадянин України, навіть не лише мешканець міста Новояворівська, а той, що має паспорт громадянина України. Тепер, коли ми маємо завершальне рішення, ми говоримо про послідовність дій. Було перше рішення, надання дозволу на розробку детального плану. Він був розроблений, було проведено оце заочне громадське слухання, він був погоджений, було надано дозвіл на розробку проєкту землеустрою, і це вже завершальна стадія. Поставте себе на місце людини, яка вклала гроші в документи. Не тіште зараз отими 10 сотиками чи там 10 тими гаражами Степана Шавала. Ви ще пізнаєте своїх. Мова йде про те. Ми зараз обстрілуємося від того, чим ви хочете поміняти. В першу чергу, як громадські діячі, ви претендуєте. Паралельно вам дам романку, що політик орієнтується на майбутні вибори, а громадські діячі на майбутні покоління. Якщо ви замахнулися бути громадським діячем, то принаймні будьте об'єктивні і вивчайте ситуацію з двох сторін, навіть судді. Сторона обвинувачення, сторона захисту. Перше моє запитання. Яка ваша пріоритетність в вирішенні проблемних питань міста? І друге питання. Як бути тим людям, які мало-багато вклали гроші документації, прийшли у цю законодавчу катавасію і станом на сьогоднішній день можуть опинитися з нічим, не враховуючи позицію Степана Шивана, який готовий з батькового плеча віддати свою ділянку. Значить, то я можу відповісти вам на ваші запитання, так? Дивіться, ну чомусь там ті гаражі отримали не прості громадяни нашого міста, а як зазвичай тут чомусь це питання іменно лобіюють наші депутати, так? Чому депутати постають питання про вирішення питання по стихійному ринку? Тому що їм це не цікаво. Я хочу взяти слово, просто взяти. Я особисто ходив до бабулі з Галиною Романівною, з декількома депутатами, і ми ходили брали ті сутки, на своїх машинах вивозили, щоб вони там порвали. А де ви були той час? Скажіть, будь ласка, куди ви їх перевезли? Куди я построїв ринок, який потім віддали? Я і особисто свої гроші построїв. Шановні, я попрошу тишини. Шановні колеги, я думаю, що хочу довести. Я як інвестор, ми коли купляли земельну ділянку, ми її купили за 1 300 000 по курсу в долара 8. Це орендовано 160 тисяч доларів. Скажіть, будь ласка, ми як інвестори-забудовники вклали малу суму грошей. Скажіть, будь ласка, Ніханенко, скільки, яке вигоду отримало місто від 25 гаражів? Яке місто отримало вигоду? Що отримало місто? 25 власників будуть мати власність. Що отримало місто? Місто отримало 1 300 000 на покурсу 8. Ви ті гроші, шановні депутати, розділили на садики, на дороги. Чому ви коліна інвестора ламаєте через коліна? Чому ми тут ділянку хочемо зробити? Чому ми хочемо зробити стадіон? Тому що вона прилягає до нашої будівельної прибудови, інфраструктури. Там ми хочемо вкласти, бо це є наше прилягання ділянки. Ми готові це зробити. І раді обмежити час будівництва.
Ми, я як забудовник, Шаваро Степан, обіцяю, що до якогось певного числа буде побудований штучний майданчик, а не в іншому місті, бо воно не цікаво. Але ми не хочемо, щоб ті люди пішли десь на якісь місце. Можливо, ви, депутати, маєте посприяти цьому. Я вас не хочу переконувати щось надзвичайно велике. Я інвестор є. Хто вклав місце, грошей місто, скажіть мені. Пане Богдане, я перепрошую маленький запитання. Коли ви стали власним вчителя? Якого числа було? Я не знаю, коли документи. Це було півтора року назад. Перепрошую, півтора року після того минуло 27. Чому ви ні разу не виступили з тою пропозицією, що ви зараз? Ми не слідкували, ми займалися будівництвом. Ми не займалися тим питанням, щоб не хлопці мають право не слідкувати. Ви зобов'язані за тим слідкувати. Направду, Роман Степанович, ми не слідкували, бо не важливі сюди. Я ще раз хочу. Зумієте, ви відляпуєте інвесторів. Вам є властивість, власні інтереси. Тому що ми хочемо це для міста. Ми майданчик собі не будуємо. Так, він цікавий нам. Але місто отримує. Місто отримує, Роман Степанович. Треба було зробити рівно півтора року тому. Ніколи не їде місто, коли воно живе. Чотирьом представникам слово і на тому припиняємо. Зараз весь цей час тримав. Я не знаю, я не знаю, якими вас вщентими моралями. Тобто ми економічно вам показуємо фінансування міста. Економічно. 1 300 000 по курсу 8. Утворено робочі садики, дороги, кошти розподілялися вами. Далі, що ми пропонуємо? Так, нам є це, перепрошую. Вам усім. Нам, слухайте уважно, чому ми хочемо цієї ділянки гаражів? По-перше, там у нас буде 90 жителів цього кварталу. Слухайте уважно. Ті діти десь мають бавитися самі. Ми готові штучно купувати проти. В місті це є 40 тисяч доларів. Ви розумієте? Я страшні до людей. Я не закінчую. Степан, я бачу, що ви багато хочемо ту служити, вже ще питання. Ні, я просто не такий. Вам не розумніше, ніж ти тут. Ще хочу довести одне. Ми далі готові вкладати в місто спортивне оцей футбольне штучне покриття. Місто цього не отримає. Ми не будемо будувати його на стадіон, я поясню. Тому що воно нам прилягає до території. Купимо ми там ділянку, ми там побудуємо. А даний момент часу ми там цікаво, тому що закон ми хочемо бачити. Футбольне поле діти бачили. А ви не заправка? Що за правка мішає? Шановні, я вас не попрошу, ви не ставили. Я хочу зараз вас наголосити. Шановні колеги, просто-напросто, ми віддаємо завжди місті. Чому місто не отримає нічого? Коли голосують депутати, не Шановні колеги, дивіться, ви тут виступали, дискутували, я тримав ще на руку, поки мені не дали слово, я нервався. Але зараз я би дуже хотів сини і я би хотів так підвести риску, і тоді, я думаю, що хватає вже дискусії, ми всі наговорили. В мене є запитання, але відповіді я їх не хочу. Добре, значить так, от, дивіться, пане Володимире, там ще виступав від мешканців, з вашої сторони, так маємо назвати. Ви говорите, що ви тільки буквально рік, місяць часу, як створилися як громадська рада, і ви тільки дізналися. Я вам скажу інше. Ви є членом громадської організації. Один, другий, третій. Де ви були? Громадська організація «Захист» активно приходить кожної сесії. Громадська організація «Гарант законності» активно приходить на сесії. Питання, де ви були, що ви робили всі ці 2 роки, коли готувалися до документації. Як мешканець міста, де ви були? Друге питання, скажіть, будь ласка, хто визначив цю резонансність?
хто підняв резонансність буквально за півроку підписи людей, хто сходить, збирає. І це називається люди, хто бунтівники. Давайте тепер далі. Давай без визначень, без обвинувачень має. Це моє особисте думка, можете мене куди хочете подати. Тепер слідуючи, що я хочу сказати. Громадська рада – це є певний колегіальний орган, це є дорадчий орган при міській раді. І це не є одна людина, це не є дві, не три людини, не є їхні помічники чи там якісь колеги. Це є орган, який створився при міській раді, він має повноваження, він чітко визначені має права і є процедура того чи іншого питання. У мене є запитання до вас, пане Володимир. Ви, як голова громадської організації, вже поставили жирну, чорну пляму на цю громадську організацію, яка мала бути чистим листком, і ви мали прийти сказати, от 20 членів громадської організації, чи у вас там 20, чи скільки, чи 24, висловилися чітко за того. Пан Володимир виступає не як від імені громадської організації. Зачекайте, все. Тут з'ясовувалося, він чітко не сказав, хто він, звідки, але звучала громадська організація. Звучала громадська організація. Громадська організація цього вам не сказала, не дала вам повноважень виступати. Громадська рада, не організація, рада. Тепер хочу вам сказати, шановні інвестори, я вам підкажу місце дуже близько, яке суміжне під вашою ділянкою. Я вам вже поможу в тому. Це є парк, який належить лікарні. Прийдете до пана Мороза. Там гаражі вартують. Там є дуже багато вартують. І перед твоїми дверима дуже багато гаражі. І переконай власників. Переконай власників, що там нормально буде гараж. От переконай власників, що біля твого під'їзду поставити гараж. Це нормально буде? І подумай логічно, що це нормально. А ти хочеш для себе футбольне поле побудувати? А комусь насрати? Шановні, я попрошую, шановні депутати, так і поле пропозиції, виступи завершені. Не будемо надавати по другому, по третьому колу можливість говорити одним і тим самим депутатам, тим самим представникам. Достатньо було сказано слів тут. Достатньо в нього було сказано аргументів, і на даний момент питання підходить до того, щоб його поставити на голосування і визначитися способом голосування долю даного питання. Інших пропозицій немає? Немає. Немає. Звучало тільки питання. Шановні депутати, ставлю на голосування питання про... Є проєкт рішення, бо ми вже, можливо, дехто забув, про що ми ведемо мову. Проєкт рішення, ще раз прочитайте собі. І ставлю на голосування даний проєкт рішення. Василь Іванович, ви дивіться, ну ви як голова. Я скажу, що буде голова. Я як голова. Чого ви маєте інвесторів через коліна? Що ви не давали? Як депутат має право? Чому ви ламаєте? На вашому місці ніхто ніколи більше того не зробить. Я попрошу тільки одного враховувати, що я є міський голова, але я є сьогодні не диктатор і не маю диктаторських прав. А закон? Є закон. Я буду вас завжди по закону. Згідно закону я говорю, я виставляв на пропозиції, які були на голосування. І зараз в мене немає іншого варіанту, як виставляти на голосування ту пропозицію. Як варіант розглянув, дати ще на вивчення. Чому тебе є списку, ти як юрист міської ради має там два гаражі? А чому воно так є? А чому часто на два гаражі немає? Ремарочка, а потім кілька слів. А чому депутат міської ради є власником одної ділянки від будівництва, другої ділянки, кооператив, власник виконавців робіт на мільйони гривень по садочках, будинках, така. Але я, добре, Василь Іванович, я вам слово перший раз у цьому питанні. Згідно регламенту, я маю право сказати. Мене страшенно тішить,
громадська активність людей. І щиро вам кажу, щиро, я багатьох з вас бачу в наступній каденції на цих кріслах. Я бачу багатьох, слухаючи ваші висловлювання, спостерігаючи за вашою роботою громадською, направду, є люди достойні, і мені дуже хочеться, щоб жителі Новояворівська зробили добрий вибір. Направду достойні. Не всі, однозначно. Люди, але знаєте, люди достойні, достойні. Так, люди скажуть, люди розберуться, але в мене величезне розуміння. Перед тим, як, коли ви отримуєте інформацію, перед тим, як діяти з приводу тої інформації, проаналізуйте, хто вам цю інформацію подає. Степан, ну я не знаю, по своїй щирості, вже навіть не приховує інтересів своїх тут перед нами. Людина конкретно говорить, це мої інтереси. Але і ви є інструментами. Це інтерес інвестора. Інтерес. Не перебувайте мене. Ви є інструментами. Просто в чиїхось власних інтересах. А депутати, перепрошую, а не є інструментами. Не перебувай мене. Зараз висловишся, кажу тричі височі чотири. Я хочу просто привідкрити вам, бо мене вже тоді стало, знаєте. Привідкрити вам трошечки карти. Коли Степан Шавало розробляв документи на аукціони по тій земельній ділянці, він не має права там будувати. Це була ділянка під котеджне будівництво. Згодом він не має рішення ані сесії, ані комісії на будівництво, тому як що немає нормальної Ні, це ханство є, Ірина Кушнір. Дайте є держбудконтроль, розумієш? Він не має документів. Там страшні кажуть. Земельна комісія не прийняла його рішення, тому що по всіх інституціях у Львові страшні карсти, а в них зроблена геологія на 8 метрів. Розумієте, це є злочин перед містом, перед жителями міста. Хто буде будувати так? Ця сесія не буде депутатами. Це брехня! Шановні, я перепрошую, я мушу внести ясність, я між іншим тут не правів. Не правив. Це мені зробиться робити ділянку на аукціон. Чекайте, секунду, Дар Іванович, я не хочу, щоб перекручувалася інформація. Земля півтора гектара землі розроблялася документація під високоповерхове будівництво. Високоповерхове будівництво. Це неправда, що там мали бути котеджі. Там неправда. Високі будинки. Шановні, не треба дезінформації. Документація не наразі порядку тюрма, але коли ці документи розроблялися, Шавало дзвонив і бігав до всіх депутатів і казав, я вас дуже прошу, там поряд хоче зі мною брати ще одна людина. Не давайте йому, бо він не підпише мені документи. Не підпише, не давайте. І тоді Шавало придумав ідею з гаражами. Ну, так сталося, що ця ідея Шавало пішла в життя. Пішла в життя. І зараз кожна ця пара вартістю орієнтовно в 3-5 тисяч гривень, не враховуючи іншої документації, яка тягне поза 100 тисяч гривень. Ви розумієте? Я розумію, за тим стоять конкретні люди, живі люди. Я розумію вашу позицію, ви хочете для міста щось зробити. В місті є достатньо місця і для дитячих майданчиків. Якщо їх направду хочуть ставити, а не використовувати вас і нас, стикати чолами, маніпулювати, використовувати для виключно своїх особистих бізнесових інтересів. Не ведіться за тою людиною, яка, на жаль, за час своєї каденції з усього депутатського корпусу скористала найбільше, коли ми візьмемо рахунки на виконання робіт його фірмою, земельні ділянки, купівля приміщень за ту дуже таку неринкову ціну. Ця людина дозволяла собі вже... Ви можете дозволити? Я, пане голова громадської ради, я веду до того, що перед тим, як використовувати якусь інформацію, розберіться, що власне, хочемо дати питання на виїзд. Ми просимо зараз на питання. Ти думали, ти на мову?
Шановні депутати, іншої процедури зараз немає. Іншого немає варіанту. Питання не виходить на голосування. На 100 квартир, на то, на, перепрошую, на цей третій мікрорайон. Мені прийшла відповідь, що прийшла відповідь, що ніяких квартир там не буде. Я маю ту відповідь від якого числа мене дає документ. Зараз строїться будинок. Жодного слова про хоча б одну квартиру. Чому ви не ставите, пане мер, до нього дайте хоч одну квартиру на місце? Ну добре. Як дати? Чому ти не дати не голосує? Що ти розповідаєш? Ти маєш будинок, ти маєш. Не пхайте мене в корупційні схеми, що я багато просто так. Не пхайте ви мене туди. Мене захайтують. Сергій Іванович, прошу вас. Я теж мовчав зараз цей. Ви просто втягнуті в аферу Степана Шувала. Він не є ніякий інвектор. То, що ви говорите, що він щось зробив, от Шувало Степан вреш і місто, що енергія Новояворівськ хоче забрати водоканал. Це є він є прямо зацікавлений. Ну, я мовчав, я вас слухав і розказував. На попередній сесії я виступав і про створення громадської ради, я казав, що це дуже добра річ. І не влазив туди. На формування керівних органів, хотів, щоб воно об'єктивно працювало. А дивіться зараз, громадська рада лягла під Шавала Степана. І в мене як тут депутат. Просто в мене здоров'я грузи рефіну від тебе. Питання, Шавала Степана просто правду сказала. Аукціон давався під висотним будівництвом, один будинок. Зараз технічне питання з цими вчинками, розумієте? Ви майданчик заліз. Я зробив майданчик, я зробив. А я, що я, Василь Іванович, я майданчик зробив за 40 тисяч і не попросив ділянки ніякої, жодної. Ви ділянки в місті не отримав? Отримав. За які а коли я не був депутатом, я його отримав. Я був отримав ділянку, коли я не був депутатом. Шановні депутати, свої розборки будете проводити в інших місцях. Орець Шабони, добре, що ти сказав. Я перепрошую. Василь Іванович. Прошу. Пам'ятаєте, 2 роки тому на дату освітити гаражі поступила заява, щоб виставити дану ділянку на аукціон під будівництво свого будинку. Так. Було таке. Було. В одному моменту з'явився гаражний кооператив. Хто його зініціював, я не знаю. Ту ділянку тоді відхилили депутат. Правда, було таке? Було. Хто не хоче почути, той не почує нікого. Є порядок прийняття рішень. На сьогоднішній день, після розгляду питання, є проєкт рішення, яке я ставлю на голосування. Шановний наш керівник, я попрошу тебе, щоб ти порахував, хто в нас на сьогоднішній день є. Скільки чоловік? Зараз, щоб у нас не було походів нюансів. Я прошу. Шановні депутати, ставлю на голосування питання про затвердження проєкту землеустрою, відведення земельних ділянок та передачу у власність під індивідуальне гаражне будівництво. Членам гаражного кооперативу і по списку є всі. Голосуємо єдиним списком, так чи ні? Ну, така пропозиція. Значить, шановні, ставлю на голосування дане питання. Хто за, прошу проголосувати. Прошу порахувати. 25. Одного голосу. Хто проти? Один голос. Я прошу проголосувати.
Хто утримався? Шановні депутати, рішення прийнято. Ні, я підсумую. Що будемо підсумовувати? Рішення прийнято. Ні, ну нехай буде, я просто хочу. Буде. Рішення прийнято. Пані Ганя.